І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Станом на 6 годину 12 населених пунктів Тернопільщини залишаються знеструмленими. Знаходяться вони у Борщівському, Бучацькому, Тернопільському і Заліщицькому районах. Вчора через негоду було знеструмлено 102 населених пункти. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Володимир Фаріончук. Віднині майже 34 тисячі жителів області, яким призначили субсидію до 31 грудня 2018 року, зможуть отримати її у готівковій формі через платіжну систему «Швидка копійка» у місцевих відділеннях Ощадбанку. Про це повідомив начальник філії Тернопільське обласне управління Ощадного банку Ярослав Соляр. Зазначу, сума виплат субсидій по області близько 51 мільйона гривень. Рекомендуємо, щоб не стояти в чергах, реєструватися в контакт-центрі Ощадного банку за номером 0800 210 800. Це дасть змогу людині визначити собі день, годину, відділення, яке найближче до розташування за місцем проживання, і прийти на ту годину, щоб не стояти в чергах і отримати свою субсидію в грошовій формі. Всі, хто отримав субсидії, повинні тими коштами в першу чергу розрахуватись за свої комунальні послуги отримані. Хто невчасно чи недобросовісно скористається цими коштами, як варіант, може бути позбавлений виплати субсидій або переведений на так звану форму безготівкову. Ті громадяни, яким субсидію призначили після 1 січня 2019 року, отримуватимуть її в Ощадбанку у безготівковій формі. На кожну людину субсидіанта відкривається в нас в банку обліковий запис. Туди заходять кошти від Міністерства соціального захисту. До нас поступають рахунки комунальних підприємств. Банк проводить розрахунок по цих за рахунок коштів субсидіантів і направляє смс-ку субсидіанту про те, чи вистачило коштів для його розрахунків за комунальні платежі, чи треба чогось доплатити. І так протягом опалювального сезону до травня місяця. А станом на 1 червня, хто зекономить, то він тоді аж зможе отримати різницю, яку він зекономив, у формі готівкових коштів. Щоб отримати житлову субсидію у відділенні Ощадбанку, при собі треба мати паспорт та ідентифікаційний код. Сьогодні у Тернополі відбудеться допрем'єрний показ художнього фільму «Тарас. Повернення». Розпочнеться він о 18-й годині у Палаці кіно. Це стрічка, яку створили за підтримки Державного агентства України з питань кіно, каже одна з організаторів показу, співзасновник Тернопільської кінокомісії Наталія Турчин. Фільм покажуть безкоштовно. Тернопільська кінокомісія, Асоціація кінокомісій України, яку очолює Леонід Бацюра, Інсайд Медіа, продюсерський центр, Одеська кіностудія, а також Танаріс Продакшн, Казахстан запрошують усіх тернополян на допрем'єрний показ художнього фільму «Тарас. Повернення». Презентуватимуть стрічку режисер, а також автор сценарію Олександр Денисенко, а також продюсер Володимир Філіпов. Планується також приїзд учасників знімальної групи. Сюжет стрічки розповідає про Тараса Шевченка на засланні перед самим його звільненням з Солдатщини. Він побудований на історії переслідування Шевченка агентами царської таємної поліції, охранки. Найтяжчі для нього останні тижні перебування в Новопетрівській фортеці на Мангистау, Казахстан. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Бережанському районі у селах Волиця і Поточани з 10 до 16.30. У Борщівському – в селах Хоми, Озеряни з 9 до 17. У Усятинському районі – в селах Зелене, Перемилів, Постолівка з 9 до 17. У Збаразькому районі – у Вишнівці, Залужжі, Максимівці з 9 до 17. У Зборівському районі – в Курівцях і Білокраниці з 10 до 17. У Козівському – в селі Вівся і на хуторі Веснівка з 10 до 16. У Кременецькому районі – в Старому Почаєві з 10 до 16. У
Лановецькому у Ланівцях з 9 до 17 години. У Монастириському районі у селах Високе, Красіїв, Вербка з 11 до 16. У Підволочиському районі у селах Скорики, Галущинці, Новосілка, Нове село з 9 до 16. У Тернополі на вулиці Провулок Цегельний з 9 до 13 години. У Тернопільському районі у селі Настасів і Красівка до 24 години. У Чортківському районі у селах Свидова, Колиндяни з 8.45 до 17. Та у Шумському районі у селах Угорськ, Забара з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Опади, ожеледицю і пориви вітру прогнозують сьогодні на Тернопільщині. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Більше про те, якою буде погода сьогодні і в найближчі дні, вона розповість далі. День 12 березня та впродовж доби 13-го область перебуватиме у гребні антициклону. 12 березня вночі по всій території вдень місцями невеликі опади. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температурні показники. Вночі коливатимуться від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, вдень становитимуть 1-6 градус тепла. 13 березня без істотних опадів, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі і вранці на дорогах ожеледиться. Температурні показники нічні знижуватимуться до 0-5 градусів морозу, вдень будуть в межах від 2 до 7 градусів тепла. 14 березня територія області перебуватиме під впливом циклону, що рухається по півдні Скандинавії на схід. Невеликі опади, вночі та вранці на дорогах ожеледиться, вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температури повітря вночі коливатимуться від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла, вдень будуть в межах від 3 до 8 градусів тепла. І на завершення про позитивне. За добу у Тернополі народилося 11 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 9 новонароджених, 7 дівчаток і 2 хлопчики, повідомила чергова медсестра Марія Савіцька. І у пологовому будинку, що у центрі міста, в обласному перинатальному центрі, народилося 5 немовлят. 3 дівчинки і 2 хлопчики, розповіла чергова акушер Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск о 13:30. Залишайтеся разом з нами.